Сальвадор Далі, людина-маска, непередбачувана, таємнича, хитра, розумна, геніальна, талановита. Людина-маска, люблю його. Інколи мене питають, а звідки в тебе, сільського хлопця, ці образи незвичні, якісь дивовижні, сюрреалістичні, таємничі, незрозумілі, а під час дивокуваті. І це називають творчістю. Найбільше в житті, чого не люблю, це сидіти на місці. Мені здається, як людина сидить, вона не живе. Перше, що в голову прийшло? Врятувати людину. От ти її врятував, і перше питання не шок, не а чи людина жива. І виявляється, коли людина жива, якось воно і зразу якийсь розслабився, а ще й, мабуть, спирт додав своє. То взагалі в житті так трапляється, що бундикаючи різними стежками, доволі рівними, доволі протоптаними, які тебе виводять на прекрасну дорогу, на цій дорозі ти себе почуваєш комфортно, чудово. І пройшовши цією дорогою певний час, відчуваю, що щось не так в твоєму житті робиться, і дорога не та, та й ноги не туди йдуть. Головним редактором всеукраїнського журналу, де, здавалося б, все влаштовано, і статус, і робота, і зарплата. Але внутрішній крик з такою силою не дає тобі спокою, що ти нічого не можеш прийняти іншого, як зійти з цієї дороги. Я пройшов шлях від кореспондента міської газети, від удального секретаря, заступника редактора обласної газети, головного редактора обласної газети, шлях до керівника обласного телерадіокомітету, кореспондента Національного радіо. Власне, все пройшов у своєму житті, що можна пройти. Зійшов свідомо з цієї дороги, тому що іти було неможливо. Просто неможливо. Великий тягар, тягар якогось внутрішнього обов'язку. Чи то я сам собі його придумав, чи то мені хтось вселив у нього у цей обов'язок. Але щось хотілося написати, щось хотілося сказати, щось хотілося виставити на показ. Виставити свої думки на показ, виставити свої переживання. Ну, а що може бути краще, ніж книжка? Я зразу задумався, а де я? Де я стою? Де я стою і куди дивляться мої очі? Куди можуть дотягнутися мої руки?
Тут я зрозумів, що потрібно головне знаряддя, яке допоможе, при допомозі якого ти можеш закрокувати за океани, за світи, в галактики, побувати на невідомо де, і тільки тобі відомо, і тільки твоїй уяві. І таке знаряддя я знайшов. Це слово. Світі ніщо не змінюється. Світ самий не міняється. Мене от завжди цікавила, і до сьогодні цікавить тема краси, жіночої краси. А звідси і експлуатація краси. Задумавши п'єсу Софія Потоцька, я задумався, як можна, яким чином відбувається експлуатація жінки, яка мала неймовірну красу, неймовірний розум. Ось довкола цієї краси, як коршуни налетіли ділки, політики, різних мастей, підприємливі люди. І кожен хоче від цієї краси щось відірвати. Так от тричі продана Софія Потоцька стала для мене жінкою, яка фактично кинула виклик оцим мерзотникам, політикам, підприємним людям, різного роду ділкам. І залишившись глибоко нещасною в своїй суті, вона до останнього дня, до останнього подиху боролася за себе. Не кожна жінка це може зробити. При підтримці Богдана Ступки, мені, головному режисеру театру «Візаві» Морозову Євгену, вдалося поставити п'єсу. Прем'єрний показ відбувся у театрі імені Франка. Я щиро вдячний Богдану Сільвестровичу за це, за допомогу, за те все, що він зробив для нас. Зал був переповнений, ми не чекали цього. Але винагорода була, коли зал нам аплодував. І мені здається, головний режисер театру і головна актриса цього театру Тамара Морозова, яка зіграла роль Софії Потоцької, були щедро нагороджені. Нагороджені справді людською теплотою, любов'ю. Деякі режисери цікавляться виставою. Вона виписана, як вони кажуть, ніби для фільму. Може, десь Бог, як колись побачимо фільм. Софія Потоцька. У 2006 році Національна радіокомпанія України проводила радіофестиваль, всеукраїнський радіофестиваль «Пісня року». Я написав слова «Батькова сльоза», а товариш, мій товариш, відомий композитор Геннадій Татарченко, написав музику. І дуже було приємно, коли ми зі своєю піснею вибрали перше місце в цьому фестивалі. Ця невеличка статуетка є свідченням цього. Батькова сльоза, моя провина, у синівськім серці болю додає, бо в юнацькі роки обпалив я крила, з кожною сльозою не стає мене. Прокинусь рано вранці, дзвонить коса,
струна мого життя. Кладу покіз в сорочці, вишиванці, від щастя втрата на лиці сльоза. Бать судьбою битий і вітрами шитий, блукав, шукав по світу сам себе. Дивлюсь, старенький тато, сльозою вмитий, чи не останній вже покіз кладе. За селом покоси розстелила доля, рясно, мов гриби ростуть, чи приймуть мене докосити поле ті, що з татом попереду йдуть. Хороші плоди мають бути кислими. Корисні плоди мають бути кислими. А в житті так. Треба їсти те, що не подобається. Воно не смачне, але воно корисне. Треба дружити не з тим, хто гарний, красивий, не з тим, хто потрібен тобі, а з тими, хто говорить тобі правду, навіть якою вона гіркою не була, з тими, хто підставляє тобі плече. Так і от дерева, плоди. Солодкі вони мало користі дають, плоди. А от кислі, терпкі, ті працюють. Інколи мене питають, а звідки в тебе, сільського хлопця, оці образи? Незвичні, якісь дивовижні, сюрреалістичні, таємничі, незрозумілі, а під час дивокуваті. Я це називаю творчістю. Тому що це моє бачення, а цей світ – це мій світ. Я його творю, я в ньому купаюся, я в ньому сплю, я в ньому відчайдушно задихаюся від нього. Це мій світ. Світ сюрреалізму. Світ, коли говорять дерева. Світ, коли плачуть пташки. Світ, де дощі вмиваються грозами, а грози вмиваються дощами. Мій сюрреалістичний світ дивокувати. Такий, як і я. І що зробиш? Таким мене зробив творець, таким я є і таким буду. Це картини моєї внучки Андріани Новачук, юної художниці. Я думаю, що вона талановита художниця. Вона вміє побачити щось незвичайне, красиве. Я пообіцяв їй, що коли їй виповниться 10 років, я її повезу в Париж. Вона малювала Париж, в якому не була. От молоко від дикого півня, дія відбувається в Парижі, а вона, на жаль, там не була. Але малювала, як уявляла. Тому обкладинка книжки – це її уява про Париж. Зима 1983 року видалася на Поділлі морозною, особливо початок, грудень місяць. Але вже сивочолий Дністер не замерзав через те, чи в зв'язку з тим, що була побудована Дністровська ГЕС. Пам'ятаю ранок, понеділок. 19 число, 20 градусів морозу, я йду на роботу і чую, як декілька чоловіків кричать: дитина у воді. Дублянка злетіла з плеч, розвився, навіть і не помітив як, кинувся у воду, в світер і поплив на переріз людині в червоному. Підпливаю ближче. Хапаю за голову одразу і бачу, що це не хлопчик і не дитина, жінка. Я
взяв жінку собі під, на плече і однією рукою почав плести до берега. Ну, звичайно, вона потім мені дякувала. Але перше за все були приємні слова її подяки за те, що я її врятував в життя. Ну, нагорода знайшла героя дуже швидко. Нагородили, президія Верховної Ради Радянського Союзу нагородила мене медаллю. Людина маска, непередбачувана, таємнича, люблю його творчість, люблю його погляд на ті речі, на які дивився він, на які існують в природі. Люблю тих людей, яких він малював, предмети. Люблю маску життя, тому що за маскою і є життя приховане, яке хочеться побачити, яке хочеться розпізнати, яке хочеться пізнати. Сальвадор Далі, людина-маска.